12 місяців за півтори години. Новорічна дитяча вистава, що стартувала ще на Миколая, прийняла вже 7 тисяч дітей. Останні дні року малеча охоче проводить в Полтавському палаці дитячої творчості. Вже майже канікули настали і ми прийшли на виставу. Я чекаю нового року. Я прийшов сюди, щоб зарядитися позитивною енергією. А це Оленка. Вона прийшла не просто подивитися на новорічну виставу, а й підтримати свого однокласника Колю. Тож дівчинка має завищені очікування щодо дійства. Вона асоціюється з добром і з Новим роком, і те, і інше, тому що дуже гарна казка, вона повчальна і різдвяна. Вчителька пані Людмила привела на виставу 16 класів. Каже, хоч візит був добровільний, однак всі виявили бажання поринути у зимовий світ казки. Вони довго чекали, щоб прийти і переглянути цю виставу. Настрій хороший, настрій у нас зимовий. Новорічна вистава «12 місяців» – це сучасна адаптація казки Самуїла Маршака. В дійстві задіяно 410 дітей з палацу дитячої творчості. Хтось співає, хтось танцює, хтось грає. Підготовку, говорять, почали ще у вересні. Кожного року ми робимо нову виставу. Жодного разу казка в палаці не повторилася. Буде казка в нас іти по 6 січня. За цей час ми покажемо для глядача 17 раз цю виставу. 17 показів дорівнює 10 тисячам глядачів, каже пані Валентина. Діти від 2 до 12 років та всі охочі ще можуть потрапити у музичну пригоду порами року.